Україна переможе, а ворог загине від пострілів українських танків та БТРів. Такий малюнок 11-річний львів'янин намалював для бійців у зону АТО. Волонтери ж, котрі збирають допомогу для солдатів, вирішили, шедевр повинні побачити усі. Фото на пам'ять і неприховану радість. Вперше білборд зі своїм малюнком школяр оглядає разом з нами. Вже дуже багато людей побачили. І коли я справді побачив великий, він справді мені сподобався. З-під олівця хлопчини не вперше виринають воєнні мотиви. Принести радість солдатові своїм малюнком – самостійне рішення Сашка. Я хотів так намалювати, аби кому той малюнок би попав, щоб він зразу зрадів. Мені така прийшла ідея, щоб того росіянина, щоб його всі обкружили наші українці, ніби як він здавався. У храмі Святого Клементія, де волонтери плетуть маскувальні сітки для солдатів, Сашко приніс не лише малюнок, а й 1000 гривень, які заколядував минулої зими. Я хотів би передати малюнок. Олександр прийшов і нам приніс той малюнок, дуже гарний, який дуже підніс їх на дусі, який їм дуже сподобався. А волонтери звернулись до бізнесменів. Так малюнок школяра став білбордом, який розглядає Дарина Дідковська. Психолог розповідає, кожен елемент малюнка – висловлення громадянської позиції хлопчика. Яскраво світить сонце, тобто це все-таки про оптимізм дитини, про віру в те, що ми зможемо перемогти ворога. Чому там є атрибути військові, техніка, танк? Літаки. Власне, тому що дитина теж, очевидно, знає новини, знає, як розгортаються події на Сході. Малюнок юного львівського Пікассо на вулицях міста волонтери розмістили безкоштовно. Тут він пробуде до кінця січня. Мар'яна Сич, Віталій Дмитерко, тема дня на Львів ТВ. Аби у кошиках львів'ян випадково не опинився товар з Росії, місцеві винахідники розробили мобільний додаток. Що не варто купувати, смартфон підкаже за кілька секунд. Розробник додатка Тарас своє обличчя навмисно не показує, бо мобільний сканер створював не для власного піару. Хлопець зізнається, йому набридло витрачати час, аби не потрапити на гачок російських виробників. І вигадав сучасний мобільний розпізнавач. Вибираєте категорію, наприклад, в даному випадку це є напої. Після того ви поміщаєте продукт перед камерою, ось, і вам зазначає, чи це є продукт. Якщо загарбницький діагноз таки підтвердився, колір рамки про це натякне. Якщо з'явиться жовтий, варто перевірити упаковку уважніше. Червоний гарантує – у руках ворожий товар. Тарас хизується. Лише за місяць розпізнавач завантажили уже більше 500 українців. Приблизно з раз в тиждень ми її оновлюємо, виправляємо помилки, побажання користувачів, список продуктів. Мобільним додатком уже користується львів'янка Оксана. Найбільше дівчину зацікавило, як мобільний може розпізнати логотипи. Тепер демонструє й нам. Немає прапорців, цікаво, чи це російський продукт. Перевіримо. Ось результат. Перевіримо цей шампунь. Це точно продукт окупанта. Кожного разу, коли заходжу в магазин, потрібно дивитися на штрих-код. А зараз набагато зручніше, легше. Якщо я сумніваюся, чи це продукція окупанта, зразу беру, навожу на продукт і мені додаток показує. Більшості інших покупців, які про додаток вперше чують, ініціатива подобається. Проте бавитись з обгортками готові не усі. Воно полегшило набагато, тому що я звертаю увагу на ці штрих-коди. Може для когось добре. Ну, я би, наприклад, таким не користувалася, бо я чітко знаю, що я беру і все. Поки що мобільна версія у безкоштовному доступі лише для власників смартфонів на Андроїді. Проте айфономанів просять не засмучуватись. Невдовзі програму скачуватимуть і вони. Христина Влечанська, Леонід Перенчак, тема дня на Львів ТБ. Уже завтра до Львова привезуть головну ялинку. Аби габаритний вантаж не завадив руху транспорту, у місто її вирішили ввозити через найбільші магістралі – вулиці Стрийську, Кульпарківську та Городоцьку. Автівки, які заважатимуть проїзду машини з ялинкою, обіцяють прибрати евакуатором. Тому міські чиновники просять львів'ян не паркувати авто на маршруті Зеленої Красуні з 8 до 10 години вечора. Вулиця Городоцька відремонтована, широка. От Кульпарківська теж вулиця широка, достатньо для проїзду такої колони і великогабаритного вантажу. На випадок, якщо якісь будуть непередбачені перешкоди на вулиці, тоді вже будемо залучати евакуатор для пересування транспорту.
Сьогодні Петро Колодій зустрівся з послом Бельгії в Україні. Голова облради ділився напрацюваннями області щодо децентралізації влади, а дипломат виказував підтримку нашій державі. А ще учасники зустрічі налагоджували бізнес-контакти між регіонами. Незважаючи на ті економічну трудну ситуацію, незважаючи на те, що на Сході є військові дії, ми все-таки маємо надію привабити інвестиції сюди, на захід України. Бойовими маршами та українськими піснями у Львівській філармонії відзначили 100-ту річницю створення Легіону українських січових стрільців. Не було б січових стрільців, не було б, напевне, у Гай, у ПА, бо ми б весь час десь там плавали, бо знає, під окупацією. Кохання за 3 хвилини, вогонь та пристрасть. Саме так трактують танго професіонали. Як святкують Всесвітній день танго у Львові? Перш за все, в танго, коли ми стаємо і починаємо займатися, нам треба навчитися один одного відчувати. Тобто встановити контакт, ми от навіть в робочих таких обіймах, долоньками відчуваючи один одного, намагаємося попробувати походити вперед. Назад. Саме з таких простих кроків, довіри та емоційного контакту пан Віктор розпочинає перше навчання з танго. Викладач певен, танцювати може кожен. Тільки ваше бажання і час, щоб ви прийшли і почали займатися. Нічого особливого такого там не вимагається. Тобто зручний звичайний одяг, зручне взуття, і таким чином можна вже приступати з перших днів. А от про реквізити танго знає більше жінка. Деталей багато, до кожного плаття інша пара взуття. Підбори високі, але з таким, ну скажімо, можливо, кількарічним танго досвідом, вони стають дуже зручні. Чим більше хвостів, більше можливостей під час танцю створити навколо себе хмаринку. Як може бути танго без валерки, особливо червоно? Саме знайомство з танго поєднало двох економістів – Соломію та Віктора. І з того часу почали тренуватися, і це переросло в таке спільне захоплення, спільні інтереси, і потім ми з'ясували, що у нас виявляється значно більше спільного, ніж просто танго. І утворилася комірка суспільства. Саме танець тепер є найкращим відпочинком для цієї сім'ї – вдома та за його межами. Христина Юрик, Юрій Руденко. Тема дня на Львів ТВ. Сотні іграшок, книжечок та пазлів для малюків. Від сьогодні почали пакувати святкові дарунки для львівських дітлахів. Помічники Святого Миколая відчинили свою фабрику, аби здійснювати дитячі мрії. Запрошуємо на відкриття фабрики. Заходьте до нас, ми відкрили. Допомогти доброчинцям вирішив і Данилко. Хлопчикові 2 роки, а він вже в ролі Святого Миколая. Сьогодні малюк хоче з допомогою мами, але також складає подарунок малозабезпеченим діткам. Данилко приніс теж подарунки для діток. Ми принесли теплий одяг, те, що нам вже не знадобиться цього року, те, що ми виросли, і я думаю, що комусь там курточка, штанці, вони зігріють цього року. Після того, як маленький Миколайчик підготував свій особливий даруночок, він може сміливо нести його на стоп-контроль. Тут помічники переглядають зібрані пакунки і обирають, куди поїде саме цей подарунок. Хлопчик 11 років та дівчинка 5 років. Дівчинка любить займатися малюванням. Ось книжка для хлопчика. Для дівчинки в нас є такий набір для малювання. Данилко не виняток. Ромчик та інші дітки теж вирішили поділитися своїми іграшками. Медведика приніс. Я ще ось тут ось таку мишку десь там приніс. У мене вже панує іграшок, мені вже ці вишні іграшки. Це лише перший робочий день фабрики Миколая. І вже було зібрано понад 50 мішечків з подарунками. Презенти можна приносити в Палац мистецтв до 18 грудня. Опісля помічники чудотворці, волонтери рознесуть пакунки до домівок, де живуть малозабезпечені дітлахи. Олена Ровенчук, Віталій Дмитерко. Тема дня на Львів ТВ.